карантинні обмеження вже трошки не такі, як були, послабшали. Тому ми готуємо ряд заходів, вже які заплановані в березні. І я думаю, що будемо запрошувати, звичайно, і наших майстрів, які після такої перерви вже представлять на свої роботи, на широкий загал для наших містян. І зараз якраз іде таке, обговорюється реформування галузі культура. Напрацьовується положення Міністерством культури про створення центрів надання культурних послуг. І от ми зараз вже напрацьовуємо, що це буде саме за опорний заклад і що до нього буде входити, які саме послуги культурні вони будуть надавати. Я думаю, що одна з таких послуг – це будуть саме майстер-класи і створення таких народних центрів за участю наших смілянських майстрів. Взагалі вони об'єднані, дуже ми їх цінуємо, дуже поважаємо, любимо, і дуже такі різноманітні жанри представляють наші майстри. І об'єднані вони в таку формальну громадську організацію. Ця громадська організація має назву «Дивина», вона не зареєстрована, але вона все рівно діє, об'єднує майстрів. І був такий час, що ми надавали приміщення в міському будинку культури, вони там збиралися, проводили майстер-класи. На жаль, будинок культури дуже має багато творчих колективів, і кімната їм була потрібна. І ось зараз якраз я працюю і думаю над тим, щоб все-таки або створити нам окремий такий центр народної творчості, думаю, на якій би базі, або, можливо, ми будемо все-таки в кожному закладі опорному на кожному мікрорайоні нашого міста. Я так думаю, що опорними закладами будуть все-таки будинки культури і клуби, які є в кожному мікрорайоні, ось в центрі, мікрорайон Шевченка, Яблунівка, Гречківка. І на базі кожного цього закладу створити такий центр народної творчості, де майстри могли збиратися, проводити такі різноманітні заходи, і, звичайно, майстер-класи, які зараз є популярними як серед дітей, молоді, так і серед дорослого населення.